збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе. Збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова, Боже, ти так усе знаєш. В своєму слові сказав, проси, дитя, не прошу, я благаю. Хай про мене вже цей жах, дай спокій тим, хто страждає. Хай твоє зло вже сконає. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе. Збережи всіх рідних, поверни матері сина. Повертаюсь до тебе в своєму серці і в цій молитві. Я вірую, що Ісус Христос є мій Господь і мій Спаситель. Ви лише, щоб відчути ще раз рівних дотик. Я так благаю тебе, я так благаю тебе. Збережи всіх рідних, поверни матері сина. А я так благаю тебе, тебе, тебе. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе. Збережи всіх рідних, поверни матері сина. З трьох сторін і не випускали з Миколаєва. Перевіряли телефони, тому що ми подавали інформацію, що вони тут знаходилися. Їх тут тисячі йшли. Тут все літало. Потім почалися до 14 березня. Це вони нас тут так держали. Потім вони зайшли тут на базу. 500 метрів вони були від нас. 14 березня прийшли наші. Ми тут їх зустрічали з хлібом, солью, думали, нам стане краще. Ну, нас почали дубасити, тому що кацапи зрозуміли, що тут наше ЗСУ, і вони почали нас жорстко обстрілювати. У нас жодного будинку нема цілого, все село розбомбило. У нас була Нова Григорівка як щит перед Миколаєвом. У нас була передова, виходить, вона тримала оборону, наше село, саме перше, і воно саме більше пострадало. Ми, жителі села, дуже хочемо подякувати, щиро подякувати церкві із Еммануїла за їхню допомогу, що вони понадавали нам гарні пакунки. Щиро-щиро їм дякуємо. Якби не вони, нам тут було скрутно. Щиро-щиро дякуємо. Людина вільна проти божевільних. А як не важко у скрутну годину, лети вгору пташку, лети білокрило. Просив Бога сили, просив перемоги, щоб нечі все змило. Прокласти дорогу до мирного неба, до рідного дому, де вікна всі цілі, не чутно до грому. Проси більше віри, бо хто ми без неї? А віра у цілі сильніша за все. І можливо, я дуже багато вже прошу, але ти почуй. Я молю тебе, Боже.